Ми з іншої землі, з канадської, але ми самі українці. І нам дуже цікаво. Ви розповідайте, розповідайте. Чи маєте власний будинок? У вас дом, спрашиваю, є? І будинок є, і все є. А сад є? І сад є. І вишня росте. А як же? Будь ласка, свині у вас є? Є дві. Все у нее есть. Прошу, господа, пройдемте дальше. Прошу. О, мені шарматься там. Я ж ти знаєш нашу мову, донечка. А у нас тут дружба народов. Кто украинцы, кто русские. Все вместе. Можно сказать, и сами не знаем, кто такие есть. Це ми не знаємо, хто ми такі. Живемо на чужій землі. Пялечка, а вы не расстраивайтесь. А вы вертайтесь обратно до дому. Хоть помрете на своей земле. Так не можу. Ніяк не можу. У мене ж у Канаді бензоколон.